Але оскільки ми з тобою тільки сьогодні вперше познайомились, треба розуміти, що ти за людина і що ми за люди, щоб чи можемо ми дружити взагалі мати уявлення. Mm-hmm. Отож, зіграємо в невеличку гру. У нас з Данією і про себе буде по три факти. Тому пропонуємо тобі зробити точно так само. Будь-які три факти про тебе. Вони можуть бути або правдиві, або неправдиві. І зараз будемо пробувати відгадувати, хто з нас збреше, в чому, в яких фактах, що правда про нас, а що неправда. Let's go. Спробуємо? Давай з тебе почнемо. З мене почнемо. Mm-hmm. Ну давай, ну дивись, Ярік. Значить, перший факт. Пішла займатися тенісом, бо на одній п'янці мені дуже класно розказали про теніс. Прям я настільки захопилася цією історією, що вирішила, великий теніс має бути випробуваний мною. Правда чи неправда? Дуже казково звучить, але щось підказує, що таке могло бути. Ну, це справді так. Це справді так і сталося. Це я дуже класно відгуляла день народження друга. Добре, тоді наступний факт. Переслідувала старшокласника в школі, коли була в п'ятому класі, який дуже подобався. А після того, як ми з ним, ну, поспілкувалися, не побачення, а поспілкувалися, я вирішила, що це чоловіче моє розчарування. Так. Ну, звідки з тобою знайомі взагалі? Надто якось все подробно для того, щоб це було вигадкою. Ти розчаровував колись дівчат? Та думаю, ні, маю надію, що ні. Напишіть, дівчата, якщо вас розчарував Ярослав. І третій факт. Насправді, я вандервумен-самозванка настільки, що коли мені потрібно було зробити серйозне фото для пропуску, я вирішила зробити це фото в образі вандервумен. Правда чи неправда? Ну, перша думка була правда, але ага. Я думаю, ні, неправда. Це неправда? Неправда. Я тебе розчарую. Це твоя перепустка? Це моя перепустка, да. Да, нас Юля хоче, щоб охорона на турнікетах думала, що це з Марвел хтось прийшов, а не з Hit FM. Так, що, про мене? Давай. Добре, в 30 років я почав кататися на серфі, а в 32 на скейті. Правда чи ні? Чи я тобі 32 роки? Ну, думаю, да. Хай буде так. Ні, мені цікаво, що ти розглядаєш моменти дошок, ти такий, вік, напевно, питання саме. Мені за три дні мені буде 33. Тож, значить, ну, так, окей. Добре, я виглядаю як тінейджер. Звідки ти нас знаєш? Так, наступне. Пропонував на випускному вчительці біології переспати. Думаю, ні. Да. Це дивна історія, коли ми танцювали, я був трошки навалений. І я чомусь в якийсь момент дуже сильно повірив в себе, я кажу... А може ми кудись підемо? Тут так, типу, якось шумно. І вона каже, ти дебіл? І все, і ми цього закінчили. Так, був свій бренд футболок і досі існує, але продажі малі. Думаю, так. Да. Ні, це неправда, ніякого бренду. Ти що, який бізнес? Він ледачі. Це треба прям заморочитися було. Тепер давай про тебе, ми готові. Окей, ну прям такого, як ви, я точно не придумав. Давай. Цікаво, ну окей, перше, що вийшов на сцену, якби 5 років. 5 років вийшов на, да, сцену. Так, таке можливо. Це ж, типу, будь-які... Чи можемо ми вважати сімейне свято сценою? Ні. Ні. Це творчі вечорі, скажи за все. Садочок або школа, так можна вийти. Це вважається сценою? Ну... А, чи ти маєш на увазі прямо на велику? Сцену. А, на велику... А, прямо на сцену? Я думаю, да. Я думаю, ні. Да. Так що... Я, ні. Да. Давай, да. Давай, да. Скажемо, да. Нам давай треба, скажемо, нам треба... да, добре. Добре, да. Да, да, да. Правда. Ти є, вийшов вже як артист, чи просто тебе вивели на сцену? Ні, я вийшов як... Ну, типа, співати вийшов. Виступав 5 років? На людей? Ого. Є, окей, далі. Відмінником був всі роки в школі. Прям кожного року. Так, да, це правда, тому що зараз реально більшість молодих виконавців, я помітив таку тенденцію, вони, типу, не розгільдяє, як колись було, а вони реально всі нормально вчилися. Тепер це виконавці, які будуть ставити дітям в приклад. Хочеш нормально, хочеш бути артистом? О, да. Ну як Ярик ходить в школу, правда. Отримує похвальні листи, це правда. Так, да, було діло. Ну я не прям, типу, заучував, мені просто легко це давалося. Ти виправдовуйся. Я просто геній, я просто геній, і в музичному типу, світі. Легко давалося, так. Да. Я це круто. Окей, ніколи не літав на літаку і взагалі боюсь цю тему. Не літав на літаку? Скільки тобі років? Трохи є. Ну це скільки? Трохи є. Трохи є. Трохи є. Мені так подобається. Ці хлопці-кокетки, добре. Давайте уявимо, скільки в нас. Ми не літаємо з моменту, як карантин, да? Даня, допомагай мені вести це розслідування. Да-да, я поки гуглю, чи були в нього концерти за кордоном. Що? Півтора. Ми проводимо розслідування, да, як бачиш. Треба, ми не такі вже і прості. 1,5 роки повномасштабної війни. Перед цим 2 роки карантину. Значить, 3,5 роки фактично випадає на літати. Якщо тобі зараз 22... Так, це правда. То до 18 ти міг і не літати нікуди. Тому я погоджуюся з Данилом Вікторовичем. Я думаю, що розслідування можемо вважати завершенням. Це правда. Це брехня. Блін, в мене одна афіша не прогрузилася. Я дуже швидко вирішив сказати. Хеппі ранок!